Тепер нам треба перейти до якогось рендера. В блендері є два рендер інженер. Це Eevee. Ось цей Eevee. це real-time рендер. Він дуже швидкий, дуже класний, але ви в ньому не зможете зробити абсолютно все. А для окремих задач він дуже крутий. Він зекономить вам дуже багато часу. Наприклад, навіть для роботи. От перейдемо до рендера. Зараз у нас обраний Eevee. він по стандарту завжди йде. І е, подивимось, що в нас тут все таке сіре. Сіре, тому що нема ніякого освітлення. Щоб додати освітлення, треба для початку використаємо HDRI-карту. Переходимо сюди. І в блендері завжди HDRI-карти йдуть, е, є невеликий пак. HDRI-карт в комплекті. Коли ви встановлюєте блендер, є HDRI-карти. В тому місці. ой, вибачаюсь, В тому місці, де ви встановили блендер. В тому місці, де ви встановили блендер, є HDRI-карти. Натискаємо ось тут на Color, Environment Texture. Open. І тепер переходимо до диск C, Program Files. Blender Foundation. Будь-яка версія, яка, вам там не, яка у вас встановлена. Data Files, Studio Lights, World. І ось тут будуть такі hdri карти Ми виберемо Sunset, наприклад. Ось. він І тепер, якщо ми вийдемо з камери, подивимось, є в нас така hdri райка тут встановлена. І от вона дає нам освітлення. Це готово. Або, або ми можемо зробити інакше, якщо нам не подобається наша, наприклад, HDR-карта або, або не потрібно нам, хай поки трошки буде, ми можемо додати. Де наш 3D-курсор? Чому ми не бачимо 3D-курсор? Ось він тут чомусь вимкнутий. Ось він. Ось 3D-курсор. Uh, і додамо якийсь лайт, uh, наприклад, point light. Ось він. І тепер, якщо ми на рендері подивимось, ми вимкнемо в нуль HDRI-карту, ми побачимо, що в нас є таке джерело освітлення. Можемо ось тут в налаштуваннях зробити його більш потужним. Можна зробити його ще більшим. От. І можна налаштувати таке освітлення. Ми використаємо поки HDRI-карту. Є тут в Eevee такі базові налаштування, які завжди варто використати на початку. Це Ambient Occlusion. Ось, як бачите, він додає затемнення, от такі от. Там, де тінь має бути. Ось, додає. І Screen Space Reflections це функція, яка допомагає правильно відображати матеріали, там, блискучий метал або скло, ось таке щось. От. І також можна зробити ще одну корисну річ це вимкнути відображення HDRI-карти на рендері. Тобто освітлення від неї буде поступати, але саму карту видно не буде. От. І це Eevee. Другий рендер це Cycles. І Cycles це фізично коректний рендер. Він набагато довше рендерить, хоча відносно багатьох інших в блендері це дуже швидко. І якщо ми сюди перейдемо, ми побачимо, що вже все більш таке реальне. І щоб Налаштувати його правильно, треба для початку подивитись на ось цю графу. CPU. Тобто, коли ви тільки вмикаєте Cycles, то рендер відбувається за допомогою центрального процесора. І це повільно, це не оптимально. Використаємо GPU. тобто графічний процесор, відеокарту. Якщо у вас не підсвічене це місце, у вас або Інтегрована графіка. Або ж вам треба перейти ось сюди в Edit Preferences. Тут System, і обрати або CUDA або Optics якщо як оптимальніше буде Optics, він швидший. І вимкнути тут от як вимкну, зараз е, відеокарту, і ось можете побачити, тепер неактивний цей варіант. Вимкнув. І тепер GPU є. Ось Додамо тепер Denoise, тому що весь цей шум, він потребує великої кількості семплів, щоб його позбавитись. Або можна використати меншу кількість семплів, але з denoise. І ось viewport, denoise. Вмикаємо denoise. Хай це буде Optics. І ось такий denoise, у нас тепер нема шуму. Можемо також його одразу вімкнути на рендері, тобто, коли ми натиснемо F12 і буде, зробимо рендер, denoyzer так само використаний буде. Можна Optics, можна Optic Open Image Denoise, вони обидва дуже круті, тут навіть є додаткові функції. І тепер додамо яких-небудь матеріалів. Для початку зробимо фон темнішим. Обираємо фон, переходимо ось сюди до Material Properties. Додаємо новий матеріал, Назовемо його Floor. І зробимо його темнішим. Просто темнішим ось тут Base Color. Хай буде десь ось такий. Не повністю чорний, але сірий. І вже на контрасті виглядає краще. Далі. Обираємо тризуб і додаємо йому матеріал. Назовемо його, ну, хай буде Base. Зробимо йому. Жовтий колір. Ну, приблизно десь так. Можна трошки яскравіший. І, наприклад, от він може бути просто жовтий. Просто жовтий. Можна додати металік. І тепер він металевий, щоб він був більш блискучий, можна зменшити значення рофнесу. От, наприклад, в мінімально він взагалі стає дуже-дуже такий блискучий. Ми встановимо десь 1,25 Приблизно десь так. Добре. Це добре. І це можна, в принципі, і завершити на цьому, так. Тобто база в нас є, але можна зробити щось більш цікаве. Наприклад, можна створити більш складний матеріал. Я вам покажу, за якими принципами він створюється в блендері. Для цього використовується вкладка Shading, ось така вкладка Shading, з нодами матеріалів. У мене є кастомна вже вкладка, я просто змінив, прибрав з і змінив орієнтацію цих вікон. Що ж ми тепер будемо робити? Ми подумаємо і додамо, наприклад, щось типу такого камуфляжного окрасу. Як це зробити? Щоб це зробити, треба додати ноду Noise, Shift A. Тут додамо текстуру, і це буде noise текстура. Тепер, щоб правильно зробити орієнтацію текстури, так, зробимо схоже що-небудь. Та що ж таке? І зробимо щось схоже на. Камуфляж, додамо noise. І тепер нам треба правильно зорієнтувати текстуру. Як це буде виглядати? Додамо цей фактор to Face Color. І побачимо, що зараз в себе виявляє наш noise. Можна перейти до Eevee. Ось сюди, і ми бачимо, що зараз він накладається якось от розтягується. Наче його так. Проєцирували сюди. Це виглядає так собі. Щоб це виправити, треба, щоб був вимкнутий Node Wrangler. Тобто, ось тут в аддонах. Дивитись Node Wrangler, Ось це. І якщо вимкнутий, то вмикаєте. Натискаєте: обираєте текстуру і натискаємо Ctrl-T. І тепер у нас є ось така орієнтація. І зараз, як ми бачимо, це Generated. Це щось таке автоматично згенероване, як Ювішка чи щось таке. Не дуже. Але якщо ми перейдемо в нашому варіанті, це нас влаштує в Object, то ми отримуємо такий трипланарний варіант, де з трьох боків, трьох проєкцій накладається текстура. І як бачимо, в цьому випадку це виглядає доволі непогано. Але це недостатньо. Що, як можна це використовувати? Можна використовувати це, наприклад, як рофнес. Зменшимо scale. І бачимо, що в нас в такій от, він вже не такий монотонний це рофнес, але зараз він виглядає так, скажем, недостатньо фактурно. Щоб це виправити, додамо ноду Color Ramp. Color ramp. І color Ramp тепер нам всі значення переводить до чорного та білого. І ми можемо. Чорний це блискучий, білий, не блискучий. І ми можемо виставити ці значення, наприклад, хай буде 0. 0.49. 0. Так, хай буде 049. А тут буде 0. 48. Дуже близькі значення. І бачимо, що тепер в нас такий прям контраст з'явився. Добре. Дай буде так. Тепер подивимось, що. Ну, це занадто великий контраст. Ми... Як це можна змінити? Ми можемо просто обрати чорний і зробити його не таким чорним, ближчим до сірого. А білий зробити не таким білим. Теж ближчим до. Сірого. Приблизно так. Далі треба використати те саме, але для кольору. Візьмемо наш колір. Візьмемо це все, все це виділимо. Хоча ні, можемо виділити лише колорем, зробити його копію Shift D. Так само підключити. І колор. Але змінити кольори. Зараз це сірий. Ми оберемо один з кольорів тут. Наприклад, ось цей хай буде для початку, і встановимо йому значення блакитного кольору. Наприклад, оберемо інший кольор і встановимо йому жовтий. Ось так. От. І вже, вже цікавіше. Що мені, наприклад, не дуже подобається, що зараз він такий прям дуже тут блискучий, можна зробити трошки. Тут 49 було, можна зробити трошки менше. Ось так. Ось так покраще буде. Але цього також недостатньо. Нехай це буде. Ми хочемо трошки відокремити жовтий від синього, а, начебто на геометрії, але на текстурі. Як це зробити? Для цього ми використаємо bump. Node bump. Вона також може використати ось цю карту. Але нам треба змінити значення от зараз покажу так. height normal. Так, підгружається, підвантажується. І ось тепер ми маємо ось, таке, ось такий ефект. Але зараз ось цей перехід, він занадто плавний. Щоб це змінити, треба тут змінити значення до більш контрастних. Тут буде білий, тут буде чорний, і можна тут ще змінити трошки буде 485. А тут буде 400... А, ну, 49, нормально. Тут можна так само змінити. 485. І тут 485. Ось так. І тепер у нас є ось такий ефект. Якщо він занадто сильний, можна змінити ось тут просто його силу. І буде не так виділятись. Наприклад, хай буде 1,5. Можна інвертувати і буде навпаки. Зараз. Підвантажиться. Є. І тепер у нас жовтий назовні. А от мені так навіть більше подобається. Як воно зараз виглядає? Приблизно так. Що? Це, в принципі, варіант такий непоганий. Ми можемо використати іншу текстуру. Наприклад, не noise. А. М -м... Хай буде mass-grave. Принцип той самий. Даємо вектор і підключаємо все це сюди. Так, до блендер. Сюди. Так. І ось маємо ось такий ефект. все це можна налаштувати. Можна змінити скейл. Можна змінити інше налаштування. Ось таке щось. Тобто тут вже е, все базується на, на експериментах. Якщо ви хочете знайти якийсь ефект, то треба експериментувати. Е, можна додати, наприклад, ще вороной. Так само буде. Можна змінити, якщо у вас все влаштовує розмір там, да, але не влаштовує сам малюнок, можна перейти до режиму 4D і з'явиться ось таке W. Це лише дозволить вам, це можна навіть анімувати. Можна змінювати позиції нойза на об'єкті. Наприклад, щось таке. От. І. Тепер а, так, що ми тут можемо ще зробити? Нехай буде десь так. Ось так. От, Добре. Але таким чином, ще це, це ще не все. Таким чином можна змішати і шейдери. Тобто, в нас є ось тут базовий шейдер, принципл BSDF, але ми можемо додати сюди шейдер, наприклад, скло. Ось таке скло. От. І тепер обираємо а, тут додамо Mix-Shader. mix Shader, що дозволить нам змішувати шейдери. mix Shader. сюди, і додамо сюди скло. Ось. Але зараз воно змішується 50 на 50 просто. І це, от, як можете побачити, зараз Ну, не дуже, не те, що нам необхідне. От зараз можна просто скло зробити, якщо треба. Але це не той ефект, що нам потрібен. Ми можемо використати ось цю саме карту для цього, тих самих цілей. Ось сюди перетягуємо фактор. Оп. І тепер у нас є такий ефект. Ми можемо замінити місцями. Ось так. Бо ось так. Можемо. Обратно наш noise підключити. Ось він Noise. І тепер це такий ефект. Тут у скла є також свій колір, але кольорове скло воно не завжди виглядає так, як хотілося. Б. Тут треба також пробувати експериментувати. Ситурейт уберемо. І ось щось приблизно таке можна зробити. Наприклад, тепер, тепер якщо ми додамо яке-небудь джерело світла, наприклад, той самий point light назад, вимкнемо поки HDRI-карту і зробимо потужнішим наш, наше джерело світла, наприклад, 1000, і зробимо його більшим. От, і ми побачимо, що там, де скло, воно і працює як скло. І можна таким чином досягти багатьох е цікавих ефектів. Наприклад, зробити ще більше, е потім зробити там, копію. Копія. Ось копія. Зробити ці копії можна, наприклад, ще більш потужно її зробити. Можна змінити тип світла, наприклад, на Area Light. І це тепер таке більш спрямоване світло. А, але чому його не можна повернути? Ага, ось тут можна. Ось така жовта точка. За нею можна змінити напрямок. І ось тепер в нас тут така штука виходить. Можна ще пограти зі світлом, або можна просто додати дуже-дуже маленьку HDR ефективність hdr -ки. Ось приблизно так. Або трошки більше. Приблизно ось так. От, і ми вже маємо щось таке більш незвичайне відносно того, як було на початку. Тому все це. Я рекомендую спробувати експериментальним шляхом. Тут мені не дуже подобається, що воно занадто таке блискуче, можна трошки збільшити Roughness. Ось і приблизно так і виходить. Можна не використовувати скло, можна використати просто колір, і буде щось таке. Можна так само змінювати значення, і все буде, так сказати, в прямому ефірі у вас змінюватись. Зробимо ще щось. Можна додати більше ось цього детейлу, і буде таке більш схоже на фарбу, наприклад. От. Тож, дуже рекомендую покрутити тут все, що знайдете. Щоб зрозуміти, що воно таке і як воно працює. Тут також можна обрати 4D і змінити значення на те, що вам сподобається. Тут хай буде скіл, наприклад, 2. І ось приблизно так. І можна в будь-який момент перемкнути, і тут вже скло. Можна в будь-який момент інвертувати. Так що. Інструментарій дуже широкий, дуже широкий інструментарій. Рекомендую освоювати. Що ж, ось таке гарне у нас є. Щоб це відрендерити, треба перейти ось сюди формат, перевірити, який вам, чи правильний резолюшн стоїть. Потім ось тут обрати шлях, куди ви хочете зберегти. Все це. Обрати формат, наприклад, PNG з без альфа каналу 8 біт. Це зазвичай достатньо цього. Можна JPEG, можна і відео, якщо це анімація. Натискайте F12, і у вас все рендериться. Ось так само. Ще невеличкі уточнення по рендеру. Зробимо те налаштування рендера, бо якщо ви будете використовувати базові налаштування, рендер вас займе дуже багато часу. Не знаю так чому, але в ось цих останніх версіях блендера зробили дуже велику базову кількість семплів для рендера 4000. тисячі. Це дуже багато. Це займе багато часу. А якщо ви використовуєте denoise, то така кількість не буде необхідною. То ви можете починати з такої кількості, як там, 250, і якщо вже дуже занадто шумний виходить е, рендер, то можна збільшувати. Але в цілому таких має вистачати більш-менш невеликих значень е, відносно там, 4 4000. По 4 000 це дуже багато. От, тому. Усі ці налаштування варто перевіряти. Тут лайтпас можна для початку використовувати базові значення, але все залежить від того, який матеріал ви використовуєте. Якщо ви використовуєте скло, то у скла будуть такі чорні місця від недостатньої кількості від дзеркалень. Щоб це виправити, треба буде додати тут пасів. Або просто обрати Full Global Illumination, і тоді буде точно краще, ніж було. Трошки довше буде рендеритись, але краще. Якщо робити скло. Ось десь так. В цілому. Базовим налаштуванням рендера це, напевно, і все. Тож, щасливого рендера, як то кажуть. Дякую за увагу. І все буде Україна. Це буде файно. Дякую.